І наостанок про хрестини новонародженого британського принца Луї. Архієпископ Кентерберійський провів обряд хрещення на закритій церемонії у Сент-Джеймському палаці в Лондоні. Однак королева з чоловіком приїхати не змогла. У Бекінгемському палаці вже спростували чутки, ніби її величність захворіла. Запевнили, 92-річна королева цілком здорова. Принц Луї – третя дитина герцога та герцогині Кембриджських. На хрещення прибула вся їхня родина. Принц Джордж та принцеса Шарлотта прийшли до каплиці за руку з батьком Вільямом. А от матір Кейт несла новонародженого на руках. Очевидці відзначили ошатну сукню та білий капелюшок герцогині.